Групу жебраків виявили громадські активісти та правоохоронці у Чернівцях. З десяток людей з інвалідністю збирали гроші по всьому місту. Жили в нелюдських умовах в одному з приватних будинків, а керував групою прохачів – житель Закарпаття. Тему продовжить Ольга Паламарюк. Слідкувати за жебраками активісти взялися ще 3 роки тому. Вивчали місця, де ті просять милостиню, відстежували їхні маршрути, підраховували учасників групи. І от днями врешті знайшли місце, де ті живуть. Умови були жахливі, антисанітарія. Ходили в туалет, можна сказати, прямо в цьому приміщенні. На підлозі було безліч пляшок від алкоголю. Особисто моя думка, що деяким з них давали медичні препарати наркотичної дії. Двокімнатний будинок на околиці Чернівців. Усередині облуплені стіни, вікна заклеєні поліетиленом, замість дверей брудні простирадла. Тут жили щонайменше 10 жебраків. Винаймав помешкання житель Закарпаття. Саме він і був організатором групи. Осіб з інвалідністю збирав по всій Україні і звозив сюди. Одного в Одесі, одного у Львові він знайшов на території міста. Біля ринків, в громадських місцях, називаємо їх так. Узагальнимо, де вони так само займалися жебрацтвом. Серед мешканців будинку правоохоронці виявили і 3-річну дівчинку. Її начебто до жебрацтва не залучали. Милостиню просила тільки мати дитини, 19-річна жителька Закарпаття. За нашими даними фіксувалося, що була ще одна дитина раніше, але зараз ця дитина перебуває разом з матір'ю на території Закарпатської області. Знайшли в помешканні й гроші – близько 30 тисяч гривень. Все дрібними купюрами та копійками. Під замком зберігали і паспорти деяких прохачів. Та самі вони розповідають, ні на що не скаржаться. Умови життя їм подобаються. А може ви боїтесь? Може вам погрожує? Ні, ні, я хочу. Вам так добре, як ви жили на вулиці, оце все, так? Спокійно і все. Усіх жебраків разом із дитиною забрали до лікарні. Одного із них виявили туберкульоз. Однак навіть за таких обставин відкрити кримінальне провадження проти організатора групи правоохоронці не можуть. Мовляв, до жебрацтва той їх не змушував. Активісти тим часом занепокоєні. Відомо, що керівник групи має намір розширити мережу прохачів і привести до Чернівців іще кількох людей з інвалідністю. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер» в Чернівці.